На форум економічного розвитку Хмельницького його організатори запрошують усіх бажаючих, насамперед підприємців, зацікавлених у взаємовигідній співпраці. Спілкування розподілене на два умовних етапи – виступи спікерів та робота в так званих дискусійних панелях. Спікери, а це знані в Україні експерти, представлять доповіді на різну тематику. Керівник департаменту відновлення енергетики Держенергоефективності Юрій Шафаренко, який так само розповість про ті перспективи, які відкриваються сьогодні перед підприємцями, наприклад, в ринку відновлення енергетики, буде Юрій Філюк, який так само відомий тим, що він є головою громадської організації «Тепле місто» і, власне, зробив таку спробу соціального підприємництва, яка виявилась дуже успішною в Івано-Франківську. До уваги потенційних бізнес-партнерів організатори форуму пропонують 10 інвестиційних проєктів. Кажуть, реалізувати їх планують у рамках стратегії розвитку міста, розробленої до 2025 року. Проекти стосуються вирішення проблем поводження з твердими побутовими відходами, створення індустріального парку, створення логістичного центру, поводження і покращення управління транспортом, розвитку швейного виробництва, модернізації вуличного освітлення та інші проекти. І ми сподіваємося, що ці проекти будуть цікаві бізнесу для спільної реалізації. Ми зможемо знайти ті точки дотику, де ми залучимо бізнес у їх ефективне впровадження в нашому місті. Три дискусійні панелі зберуть під час форуму всіх, хто цікавиться ідеями розвитку, по-перше, швейної промисловості у Хмельницькому, по-друге, так званої креативної економіки, йдеться про IT-технології, сферу послуг і дизайн. Третій напрямок – це агропереробка. Область аграрна, тому і обласний центр зацікавлений у розвитку цієї виробничої сфери. Зібрання відбуватиметься у приміщенні Муздрамтеатру Старицького. Початок о 9:30 27 квітня. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.